Більш ніж 50 учасників з різних куточків України з'їхалися на Приморський бульвар заради щорічного автопробігу на День Незалежності. За словами організаторів, вони не очікували, що проект буде користуватися такою популярністю. З державними прапорами на машинах автолюбителі поїхали вулицями міста до площі 10 квітня. Сегодня мы проводим автопробег совместно с вышиванковым фестивалем. Естественно, это для нас знаковый день, знаковое мероприятие. Мы хотим поздравить всех одесситов, всех украинцев с этим чудесным праздником. За словами організаторів, у такий спосіб вони вирішили вшанувати пам'ятну дату та не забувати свою історію. Автопробіг щорічно відбувається цього дня як згадка про минуле. Важно это тем, что День независимости – это светлый день, это праздник для нас. Это день, когда мы отмечаем мирное небо, когда мы отмечаем то, что наш город защищен от войны, что дети могут спокойно ходить в школы, а наш порт открыт для иностранных кораблей. Соответственно, в хорошем настроении, в позитиве. Одним автопробігом святкування Дня Незалежності, звісно, не обмежилося. На Приморському бульварі відбувається вже 12-й вишиванковий фестиваль, який стартував ще 22 серпня, коли волонтери вже традиційно одягли дюка у вишиванку.